24 лютого 2022 року в моїй країні почалася повномасштабна війна. Місто, де ми жили, знаходилося буквально в 30 кілометрах від найближчого блокпосту російських військ. Тому було прийнято рішення тікати, тікати не було куди, тому що вся територія країни обстрілювалася. Ми переїхали в центральну частину країни, в квартиру моїх батьків, які на той час перебували за кордоном. Там і залишилась, я виховую доньку 9 років, я виховую її сама, так як батько вважається зниклим вже майже 6 років. Отримую допомогу від держави тимчасову. це майже вистачає для того, щоб покрити комунальні послуги. Оскільки треба за щось жити, я плету на замовлення прикраси з бісеру і підробляю дрібними підробітками. Найбільший мій страх це те, що, не дай Бог, щось трапиться з моєю донькою, не дай Бог сюди все-таки дійде Російська Федерація, в наше місто, і я цього дуже сильно боюся. Дякуючи нашим Збройним силам, у нас зараз спокійно, але місто в перші дні війни також обстрілювалося. В міжнародних організаціях я не подавала заявки на виплати, тому якось своїми силами доводиться викарабкуватись. Моя донечка Маша в перші дні війни не могла зрозуміти, чому ми, хватаючи кота та необхідні речі, тікаємо у підвал, там ночуємо, там днюємо. Були дуже гучні постріли зовсім неподалік. І коли ми переїхали в більш тихе та спокійне місцевість, вона заспокоїлася і життя поступово стало налагоджуватись. До війни я працювала на хлібопокарському заводі, який буквально в перші дні був розбомблений. І, втративши роботу, я зрозуміла, що немає ніяких коштів, немає збережень, а те, що було, дуже швидко витратилося на життя. Живемо ми зараз у батьківській квартирі. Дай Бог, щоб вона залишилася в такому стані, як зараз. І я дуже боюся втратити це житло, тому що ми реально залишимося на вулиці. Весь світ почути має звірства: ті страшні звірства, які коїть Російська Федерація на території нашої батьківщини. Ті звірства, які кояться з дітьми. На окупованих територіях, на звільнених територіях, скільки було звірств по відношенню до дітей та е, старих людей. Майбутнє Україна я бачу тільки квітуче, вільна, сильна, незалежна.